Україна та Швеція домовляються про партію бойових машин піхоти CV-90 шведського виробництва. Про це йдеться у повідомленні Міністерства оборони України. Представники Міністерства оборони є Міністерство з питань стратегічних галузей, промисловості України та Агенції оборонних матеріалів Швеції обговорили на нараді у Києві фінансові умови та зобов'язання України щодо участі у проєкті, а також терміни, умови та механізм закупівлі бойових машин. У січні 2024 року Агенція оборонних матеріалів Швеції отримала дозвіл свого уряду на підготовку угоди щодо постачання Україні БМП CV-90. Така угода дасть можливість не лише здійснити разову поставку озброєнь, а й організувати широку співпрацю у сфері оборонної промисловості, зокрема у подальшому локалізувати частину виробництва в Україні. У грудні 2023 року Мілітарний повідомляв, що Данія та Швеція анонсували новий пакет військової допомоги для України, до якого входять саме ці додаткові БМП CV-90. Зазначається, що Данія спочатку зробить внесок розміром близько 2 мільярдів данських крон. Це приблизно 264 мільйони доларів, який допоможе профінансувати виробництво певної кількості БМП для України. А Швеція зі свого боку підтримує закупівлі в межах угоди, підписаної між шведським управлінням оборонної техніки і Україною в липні цього року. Також Європейський Союз передав Державній службі спеціального транспорту України систему розмінування ДОК ING MV-10. Про це повідомляється на сайті Європейської служби зовнішніх дій. Як зазначається, систему передали у рамках візиту в Україну високого представника ЄС Жозепа Бореля. Україна бореться із агресором і водночас відновлюється. Її розмінувальники беруть на себе надзвичайно небезпечне, але вкрай важливе завдання – очищати звільнену землю від смертоносних мін, які залишив російський агресор. Для нас велика честь зробити роботу українських саперів безпечнішою та ефективнішою з цим європейським обладнанням. Разом ми можемо допомогти врятувати життя та зробити свій внесок у краще майбутнє України. Система розмінування МВ-10 знешкоджує протипіхотні та протитанкові міни, а також інші боєприпаси, що не розірвалися. І особливо добре підходить для очищення великих територій. Завдяки дистанційному керуванню вона особливо безпечна в експлуатації. Вона може розміновувати до 4000 квадратних метрів на годину, зокрема на крутих схилах. Підтримка ЄС у галузі саморозмінування також включає спеціальний курс навчання для українських операторів, які працюватимуть на системі МВ-10. Голова адміністрації Держспецтрансслужби генерал-майор Богдан Бондар подякував ЄС за допомогу, зазначивши, що надане обладнання покращить можливості українських військ. Європейський Союз розраховує надати Україні до кінця року 1 мільйон 155 тисяч артилерійських снарядів завдяки зростанню спроможності оборонно-промислового комплексу країн-членів. Про це заявив високий представник ЄС Жозеп Борель під час спільного з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем брифінгу в Києві. Продовжує зростати оборонно-промисловий комплекс ЄС. Уже можна зазначити, що його спроможність підвищилася на 40%. Я також можу дати достатньо конкретну цифру стосовно боєприпасів. До кінця цього року ми розраховуємо на 1 155 000. І звертаючись до прем'єра, глава європейської дипломатії зауважив, що Україна має продовжувати процес реформування на шляху до ЄС попри війну. І сьогодні рівно рік, як Василь Малюк очолює Службу безпеки. 7 лютого 2023 року Рада проголосувала за його призначення. Це були максимально насичені та продуктивні 12 місяців, тож давайте коротко їх згадаємо. СБУ двічі підірвала Кримський міст. Унікальні морські дрони СБУ «Сі-Бейбі» та «Мамай» підбили 8 російських кораблів. Служба зняла морську блокаду РФ та змінила розклад сил у Чорному морі. Також яскраво палала бавовна. СБУ підриває військові об'єкти, аеродроми, літак радіолокаційного виявлення А-50, комплекси ППО «Тріумф» та нафтопереробні заводи. Бійці СБУ воюють у найгарячіших точках війни. Знищили ворожої бронетехніки на понад 1 мільярд доларів. До того ж, СБУ утилізувала 556
танків. Квитки на концерт Кобзона отримали Ківа, Татарський та інші. СБУ ліквідувала десятки воєнних злочинців. СБУ також викрила 47 агентурних мереж Росії, а Московська церква більше не почуває себе вільно на території нашої країни. Через свої схеми за ґратами опинився Коломойський, нардепи Дубінський, Шуфрич, Пономарьов. Також чекають вироків у тюрмі. Тож далі, як то кажуть, буде.